Пані Світлано, передаю вам слово. Будь ласка, дуже чекаємо вашої доповіді. Дуже вам дякую. І дійсно таке представлення, що вже зараз і не знаю, як далі розказувати. От, але я постараюсь виправдати, да, все, що ви про мене сказали, всі ці добрі слова. Я дійсно, направду, мені дуже цікаво, і я дуже рада бути на вашому заході. І саме для Сум, я розумію, що не тільки з Суму сьогодні є представники, але, якщо чесно, в мене теж дещо якось так поєднує з Сумами. Ми нещодавно, років 20 тому, знали, що наші предки, от серед них були відомі архітектори. Карл Густав Шольц, який будував в Сумах Троїцький собор, наприклад. От, тому я, направду, дуже рада, що в Сумах дуже багато таких гарних енергоефективних заходів, і я готова підтримувати всіляко, скільки можу. Особливо добре, коли це дійсно відбувається на місцях, десь не в центрі, не тільки в Києві в нас. Я завжди казала, що дійсно треба йти на рівень громад, навіть там легше пояснити, чому це треба робити, і там легше навіть зробити, бо рухатися такою великою країною, як Україна, досить важко, це правда, треба визнати, але ми робимо на всіх рівнях, і це, так би мовити, у кожного своя місія, скажімо так. От, я тоді починаю. Тему моєї доповіді «Що очікувати Україні та світу?» Я дійсно хочу базуватися на цьому шостому оціночному звіті. Його так називають перша робоча група. Пані Олена вже мене представила. Я є зав лабораторії прикладної кліматології, дійсно працюю ще також в Антарктичному центрі, але сьогодні я про це взагалі не буду казати. От, і я про цю групу, міжурядову групу експертів з питань зміни клімату, маю все ж таки сказати і пояснити. От, що ця група, вона, їй вже більше 30 років, у 88-му році вона була створена двома організаціями, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, це Всесвітня метеорологічна організація і організація з охорони навколишнього середовища. Чому вона була створена? Тому що в світі з'явилася література, з'явилися такі дослідження, що людина може впливати на кліматичну систему, і це може призвести до значних наслідків, руйнівних і так далі. От. І уряди країн вирішили, що їм потрібен така організація, вона так називається міжурядова організація зі зміни клімату, де уряди країн дають такі якби завдання науковцям, а науковці роблять оцінку свою, тому звіти називаються оціночними, і дають свої, так би мовити, висновки стану питання на той момент. Оця стрілочка, вона показує кількість літератури, яка почала зростати і наразі дійсно має дуже великий такий об'єм саме наукової літератури і по різних, скажімо так, напрямках, те, що стосується зміни клімату. І тут показані оце перший, другий, третій, четвертий звіт, п'ятий. Оце зараз шостий, тому що вже більше 30 років і якби робота цієї організації, вона поділена на такі цикли. Наразі маємо шостий цикл саме, і оцей звіт першої робочої групи. В IPCC є три робочі групи. Перша, яка якраз стосується фізичної основи, друга група стосується вразливості, впливу і адаптації, і третя група стосується те, що англійською мовою називають мітігація, mitigation, да? Українською кажуть мітігація, але не зовсім правильно перекладають як пом'якшення наслідків. Направду, це пом'якшення впливу на кліматичну систему. Тобто це якраз або запобігання впливу на кліматичну систему шляхом зменшення викидів або зміни підстильної поверхні, або її навпаки, не зміни, скажімо так. Також хочу тут зазначити, що ця організація у 2007 році отримала Нобелівську премію миру, тобто всі учасники, які до цього писали ці звіти, вони стали нобелівськими лауреатами. От на той момент нас не було там українців, тому серед українців я кажу, що от і натрапилось нобелівського лауреата. І я, направду, не можу обійти зараз увагою і цю подію, яка сталася цього року, зовсім нещодавно, тому що якраз
Три вчених отримали Нобелівську премію у фізиці, але два з них – кліматологи, яким в цьому році 90 років. І це, ну, радше таке визнання. І це просто, знаєте, так, можна простою мовою ті, хто дожив. Направду, треба було давати всім науковцям, які давали прогнози в тих 60-70-х роках, тому що їх прогнози справдилися. І формулювання в цій, якби, премії є за надійність. Надійність прогнозування глобального потепління. Це теж дає таке дуже серйозне визнання, по-перше, у фізиків, тому що дуже багато було скепсису, я знаю, що багато є таких, ну, було, я знаю, один з нобелівських лауреатів, він був таким досить серйозним, скажімо так, ну, скептиком, який дуже багато критикував, і от саме це є досить таким значною подією саме в кліматичній науці. Я ще до цього повернусь трошки пізніше, але от чому ця організація важлива, ну, я вже там трохи показувала, тому що от перший звіт він призвів до того, що була сформована рамкова конвенція ООН зі зміни клімату, і от ми наразі, от буквально на наступному тижні, розпочнеться 26-те засідання цієї конференції сторін, її називають в Глазго. Після другого звіту був прийнятий так званий Кіотський протокол, який запровадив обмеження там і торгівля викидами, але в принципі вперше було взагалі того проговорено про те, що треба скорочувати викиди парникових газів людством. Після третього звіту стало зрозуміло, що зміни відбуваються такі, що вже неможливо обійтись без адаптації. Тобто це вперше там прозвучало такий висновок. І наразі ми знаємо, що адаптація – це якраз те, чим займаються на містах. І в містах, і на місцях, скажімо так. Четверта доповідь взагалі-то стала, в ній прозвучала вперше про те, що 2 градуси – це той ліміт. Якщо ми його перевищимо, то далі будуть такі незворотні зміни, що ми не зможемо вже з ними жити як людство. Да? І після п'ятого звіту була прийнята Паризька угода, яка це вже ввела певні механізми, які ми зараз живемо от в цей період, коли цю Паризьку угоду маємо виконувати. І от наразі триває цей 6-й цикл. В цьому 6-му циклі він такий найамбітніший, я тут не стала показувати, але направду в цьому циклі вже прийнято і спеціальні звіти, які стосуються кріосфери океанів і суходолу, оновлені методики розрахунки викидів, скажімо так, інвентаризації парникових газів. І от щодо самих всіх звітів, це теж як ми туди потрапили. Дійсно, скажімо так, українці були серед авторів звіту, але вони не представляли Україну. Тобто це були вихідці з України, які наразі, ну, тоді мали, скажімо так, свою афіліацію не в Україні. Дійсно, з України автори потрапили тільки в цьому циклі, вже де підписано, що ми з України, і дійсно так трапило, що нас, в принципі, по одному в кожній робочій групі, от в першій робочій групі я, в другій робочій групі рецензент, редактор-рецензент, академік Яків Дідух, і в третій робочій групі Микола Шлапак, це те, що стосується це от запобігання впливу на кліматичну систему. Звіти дійсно формуються досить, тобто перше, дійсно, уряди роблять запит, і вони складають зміст, що вони хочуть побачити в цьому звіті, потім номінують авторів, їх відбирають, автори роблять першу редакцію, яку відправляють на рецензування з фахівцям з усього світу, і таких декілька таких ітерацій, і потім вона публікується. Тобто вона дуже схожа, якщо є науковцем, на таке рецензування, яке відбувається зазвичай в журналах, але дуже широкого такого масштабу. І звідки ці автори? Це також, ну, досить цікаво подивитися. Звичайно, більшість авторів з північної півкулі, ну, там, де в нас і більше суходолу, більше людей. От більшість з Сполучених Штатів, це теж показує, де краще фінансують науку, де наука краще розвинена. В Європі це Великобританія і Німеччина, звичайно, але от і українці долучилися, звичайно, до цього, і це цікаво. От. І в цілому, якщо подивитися першу робочу групу, це те, що я вже казала, що 234 автори в нас було відібрано на весь цей звіт. Звіт він там
Зараз, якщо... А я тепер не слышу Zoom. Вибачте, я тепер слышу. А, все. Тепер і от такі у нас є там, скажімо, статистичні показники. От ті, хто от вперше в IPCC, ті, хто в новій ролі, але ну те, що я теж хотіла показати, що більше 14 тисяч наукових публікацій, це ті, які після минулого звіту, це не взагалі наукові публікації, а тільки ті, що були після п'ятого звіту. І от взагалом у нас була більше 78 тисяч коментарів від рецензентів, на які ми на кожен мали відповісти. От, це дійсно був такий серйозний процес, і це, я можу сказати, що це таке волонтерська робота, нам за неї ніхто не платить. Це просто до того, що кажуть, що ми там, що хтось фінансує, і ми там якби відробляємо гроші. Ні, ми як автори не відробляємо нічі гроші, це наша власна ініціатива, наша власна воля це робити, тому ми якби вільні в наших висловлюваннях, і це також досить висока ступінь довіри має бути до цих звітів. Ну і я б хотіла все ж таки трошки показати, ну, що в нас є різниця між погодою і кліматом. Це просто нагадати людям, що коли ми говоримо про клімат, ми говоримо про багаторічний режим погоди, який характеризується от такими кліматичними показниками, середні, багаторічні. Це можуть бути ну, різні статистичні ці характеристики, от, які характеризують клімат даної місцевості. Або глобальний клімат, в цілому, як планети. Це, про це також я буду сьогодні говорити. Це не стосується погоди, це не стосується того, що в нас за вікном наразі зараз, але певним чином це стосується певних режимів погоди, які можуть змінюватися в умовах зміни клімату. Також хотіла показати, що кліматична система – це складна система, це от саме чому дали Нобелівську премію, це за ці складні системи, тому що це взаємодія декількох оболонок нашої планети, це повітряна оболонка атмосфера, це водяна да, оболонка гідросфера, це океани, річки, озера, кріосфера – це все те, що замерзле на нашій планеті, це ті самі полярні регіони, це льодовики і гірські, це навіть сезонні явища, такі як сніг або замерзлі річки і озера. Літосфера – це суходіл, це ну, тобто взаємодія цих океанів і суходолу з її горами, наприклад, да, тобто теж формує клімат. Звичайно, це біосфера, тому що в нас також є сезонні зміни, в нас рослинність змінюється, і рослинність також поглинає або виділяє певні складові, які потрапляють в атмосферу. І от в цій кліматичній системі, яка ну, мільйони і мільярди років там якось формувалася і перебувала в певному балансі, з'явився шостий гравець, направду, це антропосфера. От це, тобто, вплив людини. І цей вплив став такий значний, що його вже виділили як в окрему таку геологічну епоху виділяється, коли ці зміни почали відчувати вся планета. Тобто ми досягли такого рівня, могли б пишатися, якби це не було так, якби не мало таких руйнівних наслідків для нас самих. І от тепер, трошечки повертаючись до Манаби, який отримав Нобелівську премію миру, то він якраз і отримав за те, що в кінці 60-х років він запропонував модель, в якій показав, ну, про парниковий ефект було відомо і раніше, звичайно, про парникові гази також було відомо, але ось що він зробив, він оцінив. Він оцінив, що відбудеться, наскільки підвищиться або знизиться температура, якщо кількість діоксиду вуглецю в атмосфері подвоїться або зменшиться в два рази. І от цей відгук, він є, ну, трохи більше за 2 градуси в приземних шарах атмосфери в тропосфері, але і дуже значний в стратосфері, тобто в вищих шарах. І це те, якраз, що ми зараз спостерігаємо, і саме за це він, за те, що він тоді зробив цією такою досить простою моделлю, але наразі ми це вже вимірюємо, і тобто за це він і отримав Нобелівську премію, це визнання. Щоб зрозуміти, що парниковий ефект – це взагалі-то непогано, бо інколи кажуть, там, ну, я не знаю, там шкідливі парникові гази і так далі. Їх не можна казати, що вони шкідливі, тому що, направду, якби їх не було б життя на планеті Земля. І це, як показують наші сусіди, дві планети, які
з одного боку Венера, де дуже занадто гаряче, з іншого боку Марс, де відсутній парниковий ефект. Тому те, що зробила людина, це вона просто підвищила, да, цей парниковий ефект, і таким чином, от, наче не набагато, да, бо нічого ж там один градус, да, я буду показувати далі, але які наслідки, ми їх вже відчуваємо, і це ми можемо тільки, ну, от, спрогнозувати, що буде надалі, якщо буде підвищуватися такими темпами температура. Я розумію, що це певні речі, можливо, і зі школи хтось пам'ятає, але ну, я думаю, що не завадить, і інколи в ваших, я знаю, таких якби диспутах з скептиками, яких ще доволі багато в Україні, ну, певні якісь аргументи не завадять також. І от один перший такий висновок, який я хотіла показати з цього звіту, він такий досить простий, саме про те, що ці поточні зміни клімату інтенсифікуються, вони широкомасштабні, стрімкі, і це безпрецедентно за останні тисячі років. Тобто це той аргумент, який можна наводити скептикам, тому що я дуже багато цього чула, що ви нічого не знаєте, зміни циклічні і, ну, і всяке таке. Ну і як ми це знаємо, це отут можна було б якраз перейти до того, що зробив інший нобелівський лауреат Хасельман, то тут якраз показана температура, глобальна температура, тобто середня на планеті Земля, яка є, ну, яка змінювалась, от фактично, це такі чорну лінію показувала за минулі 2000 років, це, в принципі, вона була відновлена по різних джерелах, от, і це і керми льоду, це і залишки в озерах, і це і з океанів також рештки піднімалися, аналізувалися, і таким чином була ця відновлена температура. Так от, за минулі, якщо ми беремо 2000 років, то очевидно, що цей підйом, він, ну, дійсно безпрецедентний, і останній раз такий режим температурний спостерігався 100 тисяч років назад. Також хочу відзначити, що ці зміни температури, в яких вони межах лежать, тобто вони лежать в межах не більше, ніж пів градуса. Наразі маємо небагато, але поки що, але вище 1 градуса. І тут ж показана ще одна крива така з такими межами, яку отримали завдяки тому, коли робили моделювання з кількістю парникових газів, з концентраціями, які були в доіндустріальний період. І очевидно, що температура не піднялась би. І оце якраз якби основа тієї науки, яка називається attribution, атрибуція, тобто коли можна прив'язати зміни, які ми бачимо в кліматичній системі, до впливу людини. І це якраз те, за що той самий Хасельман отримав Нобелівську премію. Тобто він зміг відділити оцей вплив людини на кліматичну систему. І якщо ми, ну, от я вже сказала про 1,1 градуса останнє десятиліття порівняно з доіндустріальним періодом, от якщо ми його беремо за базовий, то наразі останнє десятиліття було на 1,1 градуса більше. І 4 останні десятиліття одне за одним були послідовно більше. Це такого теж не було, це безпрецедентно. Ви бачите, що тут є цикли, я їх ще покажу декілька разів. І не тільки температура. Якщо ми говоримо про концентрацію СО2, вона взагалі найвища за принаймні минулі 2 мільйони років. Якщо ми говоримо про швидкість підвищення рівня океану, це найбільше за 3 тисячі років. Площа морської криги найменша за минулі тисячі років, і танення льодовиків також 2000 років. Тобто дуже багато таких показників, які показують, що ми дійсно безпрецедентні за минулі організовують місті з сумською. І наступний висновок. Це, от, тобто, безперечно, що людська діяльність починала зміни клімату. Для цієї групи експертів це те, що вона сказала безперечно, тобто це означає, що це факт, це доведено, да, що людська діяльність спричинила зміни клімату. Вже немає, ну, немає і не може бути розмов з приводу того, чому ми маємо такі зміни клімату. Але при цьому ще й не тільки підвищилося, тобто глобальне потепління, да, тобто це не тільки температура глобальна, але й призвела до цих частіших, інтенсивніших, екстремальних кліматичних явищ, таких як, наприклад, хвилі тепла, сильні зливи та посухи. Ну і також
якщо показати якби вплив людини, то це він оцінюється, якщо тут 1,1, то тут він оцінюється в 1,06. Да, тобто практично весь. Але він складається з декількох складових, і оце якраз ті парникові гази, які були викинуті в процесі людської діяльності, тобто вони разом їх вплив 1,5 градуси, але в процесі людської діяльності викидаються не тільки парникові гази, а ще й забруднюючі частки аерозолі. Тобто це подібно до вивершень вулкану, такі самі частки, які знижують температуру. І тому ефект, якби такий загальний, він нижчий, якраз 1,1. І тут же ж показані природні чинники, тобто це те, що сонячна активність вулканічна, тобто їх вплив оцінюється в межах 0,1 градуса, дійсно є, але от такий. І якщо ми говоримо про природну мінливість, це от якраз ця циклічність, то це приблизно 0,2 градуса. Тобто це теж такі, ну, такі факти, які, я думаю, вам знадобляться, якщо треба когось буде переконувати. Ну і оце, знову ж таки, то, от це якраз той малюнок, який був отриманий Хасельманом, коли він показував, чому саме людина вплинула на кліматичну систему, як це можна довести. І от я б хотіла показати, як ця концентрація мінялася, тобто це вже частково виміри, частково вони якби відновлені, ці дані, але як вони співставляються, ці концентрації, з викидами, це саме антропогенні викиди в гігатонах, це якраз те, що ви заощаджуєте енергоефективністю. І тут дуже добре видно і економічні кризи, коли були знижені викиди, і дуже добре видно ця ковідна криза, коли зменшились викиди на 7%. І наразі видно, що вона не вплинула на концентрацію. Тобто були зменшення викидів, але концентрація продовжує рости. Чому? Тому що кліматична система є складною і дуже інерційною. Якщо ж подивитися, як це вплинуло на температуру, от то тут видно, що тут є дійсно цикли. Оці якраз цикли, отакі приблизно 60-річні, і наразі ми мали б перебувати в циклі похолодання саме, от який тут і показаний на цьому графіку, але наразі похолодання в нас не сталося. Не сталося саме через що? Саме через оці причини. Тобто це я просто хотіла, щоб ще раз пересвідчитись. Але з приводу екстремальних таких погодних явищ, то ми це бачимо і в Україні також, те, що всі ці явища стали частіше, інтенсивніше, екстремальна спека і сильні зливи. Посухи також, Україна потерпає від цього, в нас збільшується кількість посух, пожежонебезпечна погода також. Океани від нас далеко, але теж на нас впливають, оскільки покривають більшість території і є важливим в безпеці виробництво їжі, да? Тобто ми всі харчуємось, дуже багато людей харчуються з океанів. Тому це теж дуже важливо. І океани виступають таким, оскільки вони тепліші, вони мають більшу теплоємність, вони виступають в ролі такої грілки для планети. І якщо подивитися, як це, ну от теж були такі оцінки в цьому звіті, з приводу тих подій, які раніше, оце доіндустріальні, вони відбувалися один раз на 10 років, це сильні спека, сильні зливи і посухи сільськогосподарські, екологічні, тобто те, що відбувалося в цей доіндустріальний період один раз на оці 10 років. Наразі вже відбувається 2,8, майже в 3 рази частіше і на 1,2 градуси стали ці хвилі спеки, періоди спеки тепліші. І що буде різниця пів градуса всього, да? Тобто тут різниця градус, тут різниця всього пів градуса, але ми бачимо, що при досягненні оцього рівня, а ми його напевно вже сягнемо, буде в 4 рази частіше. Тобто це означає, що те, що було от індустріальний період раз на 10 років, тепер буде десь раз на 2-3 роки. От, і температури будуть на 2 градуси вище. Ну і далі, відповідно, збільшення, воно не лінійне, але ну, таке досить значне. Його також можна подивитися і оцінити. І от те, що я вже сказала, що за відсутності негайних, швидких і великомасштабних скорочень викидів втримати неможливо. Тобто це такий один з позитивних, скоріше, те, що ми як автори якби розглядали як позитивний, взагалі-то такий посил, да, меседж про те, що його можливо
тримати в півтора, але для цього необхідні оці негайні швидкі великомасштабні скорочення, і вони мають відбуватися на всіх рівнях. І оці сценарії, які розглядалися в звіті, вони якраз от показують, що це можливо, що ці півтора градуса ми напевно сягнемо, але можливо якби втриматися, якщо будемо йти цим сценарієм найнижчих викидів і оце кумулятивних. Це кумулятивний ефект, тобто кількість викинутого парникових газів, діоксиду вуглецю, цей ефект якби накопичення. Да? Тобто і саме тому Україна має певні певну відповідальність, тому що дуже довгий час входила в лідери з тих, хто викидав в атмосферу, ще в радянські часи, звичайно. От, але були тоді часи, коли Україна входила в п'ятірку найвищих емітентів. Тоді не було ще швидко розвиваючихся країн, таких як Китай чи Індія. І тоді Україна була серед лідерів. І тому її внесок в цей кумулятивний якби такий ефект досить значний, тому не можна казати, що Україна десь, ну тобто не має відповідальності. Це треба розуміти також. Але інші є також сценарії тут. Ну тобто, що буде, якщо да? Сценарії всі будуються за таким, якби за таким припущенням, що буде, якщо. Якщо ми будемо продовжувати жити як надалі, то от це цей сценарій, і цей сценарій вже буде сягати там 3 градусів і 4, направду, там навіть. І ну. Я б дуже хотіла, щоб ми його уникнули. Що ще важливо в цьому сценарії? Це якраз те, що для України і для інших регіонів, це те, що зміна клімату вже впливає на кожен регіон багатьма різними способами, і вони будуть в подальшому посилюватися з подальшим потеплінням. Тут, ну, якби така гарна анімація, яка якраз показує. Я хочу, щоб ви подивилися, що це нуль, да? І от ці роки, коли тут, оця от природна мінливість, да? Тобто певні роки були холодні, якісь роки були тепліші, і от зараз десь починаючи з 80-х років вже не буде синього кольору взагалі. От, і буде тільки такий, ну там десь хтось проскакував, можливо, і це якраз розподілено по континентах. І оце у нас Європа. І ви бачите, що якраз останні роки, оце 20-й рік, він був найгарячіший в Європі. Отут є Україна в нас теж, і температура була 2,6 градуса вище за оту норму, який 51-й і 80-й рік тут показано. Тобто дійсно так є. Якщо подивитися, ну такі смужки теж досить зараз популярний представлення температури, то тут також можна побачити Україну в другій десятці, да? Де найшвидше відбуваються ці зміни. І першими йдуть країни, які ближче до полюсів, там наразі найшвидшими темпами відбувається потепління. Чому? Тому що там було холодніше. І це такий загальний принцип. А, ну, тому що в таких екваторіальних країнах там і так гаряче, там якби підвищення температури навіть на 0,8 градуса, це вже досить значні температури і умови, в яких людині дуже важко виживати, направду. Третина звіту присвячена регіональній інформації, це дійсно вперше таке, бо до цього були такі скоріше глобальні оцінки. Серед цих регіональних таких аспектів або нововведень є інтерактивний атлас, який я закликаю використовувати в своїй практиці, бо він досить наочний. Я також якраз була автором в цьому атласі, в розділі атлас і в тому числі інтерактивний атлас. Коли його запустили, от звіт взагалі вийшов 9 серпня, і от до 26 серпня його вже більше ніж 500 000 було користувачів з усіх країн світу, направду. Тобто він досить популярний, і якраз він розроблявся для того, щоб стати в нагоді для розроблення таких адаптаційних заходів, для оцінок вразливості і ризиків. Ми його будували, цей атлас, за принципом відкритості, тобто вся інформація, яка є у звіті, тобто вона відкрита. Всі дані, на яких побудований звіт, і які є в атласі, вони теж відкриті. Їх можна, ну, треба, звичайно, бути фахівцем, але можна їх
якби собі скачати і зробити якийсь інший аналіз, да, тобто інтерпретацію і так далі. Тобто можна відтворити, можна зробити по-іншому. От все, що в цьому звіті опубліковано, це те, що я казала, от, наприклад, в резюме для політиків, можна піти в Атлас і подивитися, ну, якби розширено. Тобто тут показані, бо в паперовому вигляді в такому це тільки обмежена кількість може даних бути представлена в Атласі, можна їх подивитися в різних інтерпретаціях, різні сценарії, різні періоди, різні агрегації, різні території. От тут Європа, наприклад, декілька можна взяти регіонів і так далі. Тобто я б закликала вас цим користуватися. Також ми зробили такі регіональні інформаційні бюлетені для різних континентів, в тому числі для Європи. І я наразі навіть, може, скористаюсь нагодою, і якщо хтось акредитований на КОП в цьому році, який буде буквально через тиждень починатися, то 6 листопада буде спеціальний захід на КОПі, який буде присвячений Європі. Там я теж буду розказувати про Східну Європу, тому що я із авторів я найбільше якби так на Сході, тому я відповідаю за цей регіон, тому я, тобто це моя сфера відповідальності буде, я там буду, але буду презентувати і всю Європу. Я от показати, що Україна, направду, входить не до Східної Європи, а до Західної Центральної Європи. Ми про це, направду, в Україні про це, направду, добре знають, а от з точки зору Європи ми досить часто розглядаємося як Східна Європа, тобто досить довгий час і наразі кажуть, що країни Східної Європи. Тобто для тих, хто живе в Західній Європі, ми, звичайно, знаходимось на схід від них, але, ну, направду, Україна відноситься до Центральної Європи. Взагалі, то якщо географічно подивитися, так, по-чесному, да? От, в Атласі ми аналізували для кожного з цих 46 регіонів Суходолу і для регіонів Океани окремо представлена інформація. Отак вона, ми представляли їх такими гексагонами, це просто для зручності. От, і, от, наприклад, представлена інформація за трьома такими важливими показниками екстремальними, ті, що я вже трохи обговорювала. От, і тут, якщо подивитися от наш цей регіон Західної Центральної Європи, то тут от для цих періодів спеки стоять оці три крапочки. Це означає, що високий ступінь довіри того, що саме антропогенний вплив спричинює підвищення інтенсивності і частоти екстремальної спеки. От, також є такий, ну, помірний ступінь, непомірний, направду він низький, але це через якби обмежену кількість даних, тобто не проводились дослідження, достатньо досліджень для того, щоб це підтвердити, що ці сильні опади і посухи також, от ми можемо подивитися, що одночасно, це те, що, ну, довгий час не могли якось журналісти зрозуміти, бо я їм казала, що в нас і сильні опади, і посухи одночасно, вони якось, ну, досить погано це сприймали, але от тут наразі це продемонстровано також. І в цьому звіті також був зроблений такий місточок, перекинутий від показників кліматичних до показників до такого впливу, да? Тобто impact drivers, climatic impact drivers, і вони були згруповані всі ці чинники в декілька категорій: спека, холод, зволоження, посушливість, сніг, крига, вітер, прибережні, інші і для океану. І для цих показників вони певною мірою, це, ну, десь так, індекс, можна сказати, кліматичні індекси, такі, якщо хтось користувався. От, але і вони мають якісь допустимі межі. Тобто за цими межами далі починаються значні втрати і збитки для людей, економіки, екосистеми. І це такий місточок до другої робочої групи, яка займається якраз впливом, вразливістю і адаптацією. І були оцінені для всіх регіонів. І от також цей якби такий малюнок, він представляє для кожної категорії, тобто всього їх було 35 цих кліматичних чинників кліматичного впливу проаналізовано. І вони аналізувалися, як я казала, для кожного регіону. І от 10 з цих показників, вони в більшості регіонів були відзначені, що вони там мають вплив. Да? Тобто це і середня температура, екстремальне тепло, це зниження холоду, морозу, да? Хвиль холоду також.
Це чинники, які стосуються підвищення концентрації вуглецю і прибережні. Всі прибережні взагалі-то чинники, вони у всіх регіонах, до яких, ну, бо, звичайно, є регіони, які не мають виходу до океану, звичайно, там немає впливу океану на них, тобто він є тільки опосередкований. От, також, тобто ця інформація також є в звіті, і в звіті також є от представлений такий синтез. Синтез, який по таких трьох, якби три типи, скажімо так, можна подивитися ці всі показники, вони представлені трьома різними типами. От можна подивитися як карту. От тут представлена карта пожежонебезпечності, наприклад, да, і це саме проекції. Тобто, що відбуватиметься за рівнем потепління 2 градуси. Тобто, і ми бачимо, що в Середземномор'ї високий ступінь якби ймовірності того, що буде підвищуватися пожежонебезпечність. Ми бачили це в цьому році вже в Турції, в Греції, тобто в всіх цих країнах, які відносяться до цього регіону. Але є для нашого регіону, ми бачимо, що досить теж, тобто середній ступінь довіри того, що тут буде підвищуватися пожежонебезпечність. І це треба вже звертати на це увагу. Якщо перейти от до такого синтезу, я тут теж вибрала оцей наш регіон, і тут вже по кожному показнику показано, що буде в майбутньому, і який тренд був в минулому, і наскільки його можна прив'язати до впливу людини. Да? Тобто, і по кожному показнику вказано, куди він іде, ну, які проекції, чи підвищення, чи зниження для холоду, спеки, для зволоження посушливості, так само для сніг і крига, тобто вона буде знижуватися, звичайно, з підвищенням температури, це очікувано, але от високий ступінь, тобто не у всіх регіонах цей високий ступінь ймовірності є, але от в нашому регіоні це є. От і так, ну, для нас також є прибережні, вони для нас також мають значення. У нас є вихід, у нас є моря, принаймні, і звичайно, вони мають також вплив на наші прибережні території. От і ще один такий вигляд, який можна подивитися, це комбінація. Комбінація декількох. От тут я вибрала 6, і оці гексагони. Кожна з цих якби областей, вона показує один з показників, і тут дається така, ну, така коротка така оцінка, те, що було, ну, на попередній, тут дано просто дуже коротко, що відбуватиметься в цьому регіоні. Так воно зроблено для кожного регіону. Тобто я дуже сподіваюся, що і в Україні будуть його використовувати, тому що показав дуже високий потенціал цей наш атлас інтерактивний. І так, як я вже казала, що, направду, ці зміни ми будемо відчувати більшою мірою через зміни кругообігу води. І це в цьому звіті також засвідчено. Чому? Тому що за тепліших температур, звичайно, ми це теж дуже добре знаємо, більше, швидше відбувається випаровування. Більше того, атмосфера тепліша може втримувати більше вологи. Вона може втримувати вологи на 7% більше. Ми теж це знаємо. І, звичайно, коли атмосфера втримує в собі більше вологи, то потім опади, вони виливаються приблизно за той самий час, але вони будуть інтенсивніші, ці опади. Вони будуть локальніші і інтенсивніші. Це те, що ми вже відчуваємо, але з збільшенням потепління буде цей колообіг взагалі-то інтенсифікуватися, і це буде призводити ще сильніших і локальніших опадів. Це, відповідно, матиме вплив на інфраструктуру в містах, звичайно. От, а і в той же самий час будуть довші бездощовий період, інтенсифікація посушливості, що також і для, навіть для північних регіонів матиме свої наслідки. В Україні, звичайно, от те, що я казала, ця посушливість, вона дійсно, ну, це один з таких проявів зміни клімату. І якщо подивитися минулі роки, то у нас такий тренд, це приблизно 3 дні на 10 років в нас збільшується кількість днів з посухою. Якщо подивитися оці періоди без опадів, теплий період, от 19-й рік тут проаналізований, тоді, коли в нас була досить серйозна посуха, і вона продовжувалась потім ще в 20-му році, і ми знаємо, що от в 20-му році збитки від неї, за даними ДСНС, понад 23,4 мільярди гривень.
Для порівняння, збитки від всіх гідрометеорологічних явищ за минулі 5 років склали 49 мільярдів. Тобто одні тільки посухи нанесли дуже значних збитків, тому треба до них, звичайно, адаптуватися і мати певні якби засоби для того, щоб це робити. Ну і якщо подивитися про кількість опадів також, тобто вона наче не дуже там змінюється, але якщо подивитися от річні, то минулі 10 років, якщо подивитися, то тільки один рік був вище норми. І це, звичайно, спричинувало ці посухи. От, але, знову ж таки, ці опади випадали нерівномірно по сезонах. Вони в нас посушливо збільшувалися влітку, а восени було більше опадів, якщо брати порівняно з перші 90-ті. І так само по місяцях також нерівномірно все це розподілялося. Те, що я казала, збільшується інтенсивність випаровування з збільшенням температур. Це оця така потенційна випаровуваність, яку визначається максимальною температурою. І це от верхні дві карти, це якраз вони показують фактично. Тобто фактично, скільки почало випаровуватися більше і просто не вистачати води. І тут видно, що і навіть до північних областей якби доходить досить значні значні об'єми, які випаровуються, да, і в результаті, і це є такий сценарій, який передбачає таке збалансоване, тобто це не вихід в нуль, да, це не кліматична нейтральність на середину сторіччя, це на середину сторіччя 50% відновлених, 50% викопних джерел енергії. От за такого сценарію, який дуже багато каже, давайте хоч так. Так от, якщо хоч так, то це буде продовжуватися. Тобто на середину сторіччя ми вже бачимо от таке. Але якщо це буде продовжуватися і надалі, то на кінець сторіччя взагалі в нас буде дуже якби непереливки. І це показує коефіцієнт зволоженості, коли він показує, тобто кількість опадів не збільшується. Можливо, трошки збільшується, але оскільки збільшується випаровування, то звичайно виходить, що території переходять вже з якби достатньо зволожених до недостатньо зволожених, да? Тобто напіввологих, і далі також є вже певні ризики. Взагалі-то, я вже мовчу про південні регіони, в яких взагалі можуть перейти в аридний тип клімату, з'явитися на цих південних територіях. От, але і для північних також не дуже добре. Що для України? Тобто, треба розуміти, що Україна знаходиться в дуже гарному такому розташуванні. Наш клімат помірно континентальний, ми все знаємо, ми знаходимося далеко від океанів, від полюсів, від екватора, від великих гір. І, тобто наші природні ресурси досить сприятливі. Вони поділяються на енергетичні, де ми можемо виробляти такі чисту енергію, да? Тобто це гідро, вітро і сонячна енергія. В нас, в ваших північних областях також з водними ресурсами досить непогано, які визначаються річним стоком. Агрокліматичні також. Далі все те, що витрачається ці ресурси на житлово-комунальне господарство, територіальні, тобто це рекреація, туризм, також напевно збільшуватиметься, тому що якби влітку вже зовсім не хочеться їхати в спеку на море навіть. От і біоклімати це теж з різним рівнем захворюваності вони пов'язані. Я не буду на цьому зупинятися. Це окремо мала б бути така, скажімо так, розмова. Я знаю, що є фахівці, які можуть навіть краще за мене про це розказати. Але оці такі потенційні кліматичні загрози для України, які були так сформульовані і в нашому інституті, і в такому взаємодії з іншими фахівцями, які переймаються змінами клімату в Україні, це те, що інтенсивність кліматичних аномалій, екстремальних явищ погоди, водозабезпечення південні, південно-східні регіони, про посухи я теж казала, підвищення захворюваності, смертності, це ми ще писали до ковіду, а звичайно ковід тільки додав проблем до цього всього. І нові види хвороб, ніхто їх не відміняє, тому що звичайно, нові умови, міграція і все інше, ці нові шкідники, я вже так, трохи
чорний такий гумор, коли каже, що в нас з'являються не тільки екзотичні рослини і фрукти, але ще екзотичні хвороби і шкідники. І це також впливатиме на зменшення продуктивності лісів. Я трошки теж про це потім скажу. На зворотні зміни в екосистемах також, бо ну, якщо там комахи, шкідники, вони можуть мігрувати, то ну, є рослинність, яка не може так швидко мігрувати взагалі, тому і відбувається ці всихання сосен там і так далі. Ну і кліматичні біженці – це взагалі така досить складна проблема, яка має, ну, напевно, вирішуватися на державному рівні взагалі-то. Що робити? Да? Тобто всі вже визнали, що зміни клімату невідворотні і принаймні найближче майбутнє, тому, звичайно, до них треба адаптуватися. Я бачу, що це вже відбувається і в Сумах, і це дуже добре. Просто те, що витрати на адаптацію на порядки менше витрат на ліквідацію наслідків, ну і це зрозуміло. Ну, що ми робимо як науковці? От в цьому році ну, був указ президента про рішення Ради нацбезпеки і оборони в екологічній сфері про першочергові заходи щодо їх нейтралізації. І от розроблялась там і стратегія з адаптації до зміни клімату і екологічної безпеки. І розробляється така кліматична програма України, така національна, державна, от, для того, щоб об'єднати зусилля всіх науковців. І, ну, от, як приклад, ми якраз оце робили, наш інститут разом з Харківським інститутом лісового господарства, агромеліорації, якось так там довга така назва, але вони займаються лісами. От ми з ними якраз оцінювали за різними сценаріями, що відбуватиметься з певними видами, з основними видами рослин, наприклад, дуб, тобто як він себе почуватиме в тих сценаріях, які я до цього показувала. От в коли буде менше вологи, да, тобто очевидно, що йому буде вже не так комфортно в Україні. І, ну, наприклад, береза так само, якщо ми говоримо, і теж буде не дуже комфортно в таких, це до того, як і чим треба заліснювати, які саджати зелені насадження і в містах в тому числі. От, але в той же час от акація, наприклад, якщо те, що стосується ну, криворежиму, тобто для неї буде краще, да? Тобто їй буде тепліше, їй буде комфортніше в цих нових умовах, а от для сосни буде той самий, їй буде надспекотно, їй вже спекотно, їй вже залишиться досить мало території, де вона зможе якби рости. Ну і теж один з таких висновків, який ну, ми розглядали як позитивний, це те, що якщо ми будемо обмежувати викиди СО2, а також інших парникових газів і метану в тому числі, то це також покращить якість повітря. Тобто, ну, це на це теж треба зважати, і це дуже добре, це дуже позитивно, що ми можемо, так би мовити, ну, ще й на мати позитивний вплив на охорону здоров'я. І я думаю, що в цій аудиторії не треба нікого переконувати в тому, що в тому, що від наших рішень сьогодні залежить наше майбутнє, але такий теж один з висновків. І ну, так я зазвичай провожу такі аналогії про температуру, да, тобто коли людина хвора і звертається до лікаря, до неї перше питання, яка температура. Да, тобто от наразі ця температура, я вже казала, про 1,1 градуси, є такий сайт Climat Action Tracker, да, тобто вони слідкують за тими от національно визначеними внесками, тими політиками, які проводяться в державах, і вони відслідковують, як це вплине в майбутньому, яких рівнів потепління можна досягнути в майбутньому. І, якщо чесно, я за ними слідкую вже декілька років і можу сказати, що ці оцінки значно знизились. Це мене дуже тішить. Направду, бо перші оцінки вони заходили в цю чорну зону. Зараз вже трошки краще. Це означає, що зусилля не марні, їх треба продовжувати. І я дуже сподіваюся, що ну, звичайно, треба зважати і на інше, про те, що ми знаємо, що COVID, звичайно, це наразі в нас дуже актуально, і треба продовжувати всі заходи, які карантинні заходи, звичайно, але ця хвиля, вона нас, на жаль, не омине. От, я вам дуже дякую за увагу. Вибачайте, що трохи затягнула. Дуже дякую. Як завжди, надзвичайно цікаво, надзвичайно доступно дуже для будь-якої аудиторії. І найголовніше, найактуальніше, можна сказати, що з перших вуст людини, яка дійсно брала участь в розробці
Такого, ну, я не побоюсь того слова, масштабного документу, який взагалі регулюватиме і впливатиме на політику, я певна, що на всіх галузях, всіх секторах в більшості країн світу, свідомих країн світу, які дійсно підтримують цю глобальну боротьбу зі змінами клімату.